Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком. Відгадайте загадку. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної. Вірно, щуки. Дітки, давайте промовимо це слово. Щука. Чуємо два звуки Ш, Ч, а бачимо буковку Щ. Пограємо в гру, діти. Назвіть слова, які починаються на звук Щ. Це щит, щиглик, щука, щур, щоденник, щітка, щавель. Молодці, малята! Чистомовочки промовимо і гарно будемо розмовляти. Я перша, ви за мною. Ащ, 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 в мене новий плащ. Ощ, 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 сильний іде дощ. Ущ, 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 десь літає хрущ. Іщ, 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 а в травичці кліщ. Ща, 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 упіймали ми ляща. Чистомовочки промовляйте та гарно розмовляйте. Пальчикова гра, зубна щітка, масажер. Щітку ми в руках тримаємо, між долоньками катаємо. В руки щітку ми візьмем, масаж пальчиків почнем. Кожен пальчик по порядку. Ось для рук у нас зарядка. Зробимо ще раз, щоб помасажувати іншу ручку. Щітку ми в руках тримаємо. Між долоньками катаємо. Масаж пальчиків почнемо. Кожен пальчик по порядку. Ось для рук у нас зарядка. Молодці! Завдання виконаємо. Підготуйте кольорові олівці. Першу буковку розфарбуйте різнокольоровими геометричними фігурками. Це коло, трикутник, квадрат червоний, наприклад, ромб блакитний. Вибирайте кольори та фігури. Іншу буковку «щ» зафарбуйте синім олівцем. Дітки, ще хочу наголосити, цей звук приголосний.
На все добре, дітки. До нових зустрічей. До побачення!